На посовищі неподалік свого села він знайшов поліетиленові мішки з предметами, схожими на боєприпаси. В ході обстеження знахідки поліцейські вилучили 185 штук бойових корпусів ручних осколкових наступальних гранат типу РГД-5 та 28 пакувань із підривниками. У кожному з цих пакувань було по 10 підривників до ручних гранат типу УЗРГМ-2. Загальна кількість їх 280 штук. Наразі усі вилучені боєприпаси направлені на детальне дослідження у Хмельницький науково-дослідний експертно-криміналістичний центр.